стосунки, Боже Слово, любов, бачення, правильне розуміння Христа і молитва. І зараз, це коли ми говорили про Ісуса, зараз ми дивимося на ваше служіння. І що ви робите? Чи ваш фундамент, чи ваші основи міцні і здорові? І ми знаємо, що завжди можна покращити стосунки. Любов, можна любити одне одного краще, можна ділитися баченням краще. Що зараз є час дати оцінки пріоритетів. Що бачите на 24 сторінці. Так, як у чудовому рецепті всі ці інгредієнти важливі. Якщо ми хочемо розвити здорові основи у вашому служінні, таку, що служитиме міцним та майбутнього розвитку. Зараз завдання не краще. Якщо думаєте, ми молодці, маємо команди, чи також в служінні, можете сказати 8, 9, 10. Якщо кажете, є багато проблем в команді, ми не знаємо чому, але є нерозуміння між нами, є проблеми. Треба працювати. Це означає, що ваші оцінки на це менше. Як кажете. І також всі 6 пріоритетів. І після того, я думаю, що це важливо дві команди, як молодіжна команда і підліткова команда, щоб ви обговорили, як ви бачите служіння і як бачите команду. Що працювати над цим? Тому що це важливо як піднімати. Бачите картину, тут це відро. Бачимо, що можете уявити, якщо є інші точки, так? Якщо є 6 точок, коли щось найменше, тут вода тече з відра. Якщо ви покращите, наприклад, якщо любов найменше, якщо ви працювали на любов, піднімали цю дошку, команда працює краще, і служіння краще працює. Що зараз завдання така. Маєте 5 хвилин думати про пріоритети. Маєте 5 хвилин. Нет,